Дрожжель, я працюю в Національному Erasmus Plus офісі. Національний Erasmus Plus офіс відповідальний в Україні за програми Європейського Союзу у сфері вищої освіти. А сьогодні я буду говорити о новій програмі Європейського Союзу Erasmus Plus. Програма розпочалася у 2014 році і буде продовжуватися до 2020 року. Програма Erasmus Plus – це програма сприяння розвитку 4 важливих секторів – освіти, професійної підготовки, молодіжної політики та спорту. Програма має доволі непросту архітектуру. Крім 4 секторів – освіта, професійна підготовка, молодь та спорт – програмою передбачено 3 ключові напрями. Перший ключовий напрям – це мобільність, другий ключовий напрям – це міжінституційна співпраця заради інновацій та обміну досвідом, і третій напрям – це підтримка реформ. Програма Erasmus Plus не почалася з чистого аркушу. До її запровадження у 2014 році існувало кілька поколінь освітніх програм Європейського Союзу із подібною назвою. У 80-х роках розпочалася освітня програма Erasmus, яка пропонувала університетам Європейського Союзу налагодити транскордонний міжуніверситетський обмін. З 2004 року починає діяти програма Erasmus Mundus, яка відкриває можливості кращим студентам з усього світу навчатися в університетах Європейського Союзу, а університетам з-поза меж ЄС брати участь у міжуніверситетських обмінах. На сьогоднішній день понад 40 українських університетів взяли участь у програмах обміну з університетами Європейського Союзу, і більше 200 українських студентів навчалися в університетах Європейського Союзу за магістерськими програмами. Можливо, варто згадати, чому програма названа Erasmus+. Вона названа на честь великого теолога, філософа, письменника Еразма Роттердамського, який народився в Голландії, але багато подорожував, навчався і викладав у найкращих університетах Європи у Льовені, Парижі, Кембриджі у 15-16 столітті. Подорожуючи, він зрозумів, що навчання можливо не тільки в аудиторії, але й поза межами університету або школи. Коли ми подорожуємо, ми багато чого дізнаємося про іншу країну, про інші університети. Ми багато чого навчаємося в наших колег, а колеги навчаються в нас. Тож на початку 16 століття Еразм Роттердамський усвідомив важливість міжнародного співробітництва, навчальної мобільності, поєднання формального в школі, університеті та неформального навчання поза їх стінами, через запозичення досвіду колег, через мандри, через спільні дії заради суспільного блага. Відповідно, у новій програмі, названій на честь цього великого вченого, важливе місце займають, по-перше, транскордонна міжнародна співпраця між школами, університетами, молодіжними організаціями, некомерційними спортивними клубами. По-друге, мобільність, тобто переміщення студентів, викладачів, дослідників, молодих людей для того, щоб навчатися з досвіду інших і поділитися своїм власним. І, по-третє, поєднання формальної і неформальної освіти. Приміром, завдяки волонтерству молоді люди можуть здобути важливі вміння і навички – лідерства, міжкультурної комунікації. Втім, розробники програми Erasmus+ врахували не тільки позитивний досвід попередніх століть, але також і потреби і виклики 21-го століття. Може виникнути запитання, чому у програмі поєднані такі доволі відмінні сектори, як освіта, професійна підготовка, молодь та спорт? Відповідь доволі проста. У фокусі програми – молодь. Кінцевим бенефіціаром, тобто одержувачем вигід, що виникають у результаті реалізації програми Erasmus+, стають молоді люди, які отримують кращу освіту, навички, необхідні для працевлаштування, навички громадянської активності та здорового способу життя. Такий підхід в Європейському Союзі називають синергетичним, коли кілька ініціатив, програм, проєктів свідомо і послідовно працюють на досягнення єдиної цілі або кількох взаємопов'язаних цілей. У кінцевому рахунку різні компоненти програми Erasmus+ працюють на те, щоб допомогти молодій людині стати успішним.
Необхідно виділити ще одну важливу рису програми Erasmus+. Серед 4 її компонентів освіта займає найважливіше місце. На її фінансування виділяється понад 70% загального бюджету програми. Це тому, що освіта є надзвичайно важливою для епохи економіки знань, у якій зараз перебуває ЄС. Економіка знань – це коли економічний розвиток зосереджений навколо трикутника знань – створення знань, поширення знань і втілення знань. Знання є найважливішим активом економіки, і саме вони, а також люди, як носії знань, зумовлюють соціально-економічний розвиток, а не наявність в країні корисних копалин або виробничих потужностей. Здобувши освіту, молода людина не перериває зв'язку з університетом. І спеціалісти, і бізнесмени постійно звертаються до науковців за новими технічними рішеннями, винаходами, новітніми технологіями. Програма Erasmus+ допомагає університетам налагодити стосунки із партнерами, підприємцями і підприємствами, а також іншими стейкхолдерами, які зацікавлені у розвитку освіти та у прискоренні соціально-економічного розвитку. І нарешті слід згадати про ще одну важливу рису програми Erasmus+, її міжнародний вимір. Раніше Європейський Союз мав різні програми для власних держав-членів та сусідів або партнерів. Але сьогодні, визнаючи важливість міжнародної співпраці в умовах глобалізованого світу, усвідомлюючи важливість міжкультурного діалогу не тільки всередині ЄС, але і з усім світом, і особливо з країнами-сусідами, Європейський Союз запровадив одну єдину програму для держав-членів та інших країн. Тож, які двері для українців відкриває вище наведена інформація? Чи варта вона вашої уваги? На мою думку, так. Тому що програма Erasmus+ відкриває двері для різних проєктів, які можуть бути реалізовані українськими університетами, молодіжними організаціями, студентами, активістами громадянського суспільства та просто молодими людьми, які хочуть знати більше, вміти більше, мати більше друзів і подорожувати, відвідати більше країн. А сьогодні для потенційних учасників програми Erasmus+ відкриті такі можливості. У сфері вищої освіти навчальна мобільність. Щорічно відбуваються конкурси для студентів, які хочуть навчатися в Європейському Союзі за магістерськими програмами і стипендіальною підтримкою від Європейського Союзу. Також існують програми міжакадемічних обмінів між європейськими університетами та університетами з України. Наступний напрям – це проекти з розвитку потенціалу українських вищих навчальних закладів у партнерстві з європейськими університетами інших країн. Щоб реалізувати проекти з розвитку потенціалу, університети мають утворити консорціум, партнерства з університетами Європейського Союзу та України, разом підготувати проектну заявку, подати її на конкурс, і перемога у конкурсі гарантуватиме грант на втілення реформ. У сфері вищої освіти також реалізується напрям Жан Моне, який буде цікавий тим, хто займається дослідженнями євроінтеграційних процесів, поширенням європейських стандартів та ідей об'єднаної Європи. В рамках курсів Жана Моне можливе розроблення нових модулів євроінтеграційної тематики, розроблення нових дослідницьких методик і нових навчальних продуктів, наприклад, ігор, квестів, інтерактивних карт і тому подібне. Для середньої освіти програма Erasmus+ передбачає можливості інтернет-партнерства. Працює онлайн-платформа e-twinning, яка допомагає вчителям, директорам шкіл стати партнерами, обмінюватися досвідом, допомагати один одному у викладанні і навчанні. Що стосується молодіжної співпраці, то вона здійснюється через участь молодих людей у програмах волонтерства, молодіжних обмінах, семінарах, форумах, конференціях. Про це можна прочитати на ресурсі Salta Youth. Я розповіла про ті напрями програми, які вже реалізуються в Україні. Сподіваємося, що у найближчі роки українці стануть учасниками і інших напрямів і компонентів програми Erasmus+. На завершення хочу нагадати, програма Erasmus+ – це програма сприяння освіті, професійній підготовці, молоді та спорту. Програма побудована за синергетичним принципом. Її
Кінцевою метою є збільшення можливостей для молодих людей, зацікавлених в отриманні належної освіти і належної професійної підготовки, для активних громадян, готових до співпраці в умовах глобалізованого світу, здатних постійно навчатися, вдосконалюватися, щоб відповідати вимогам економіки знань. Програма відкрита для українських студентів, викладачів, вчителів середніх шкіл, громадських активістів, членів молодіжних організацій. Більшість напрямів програми Erasmus+ реалізується через участь у проєктах, які відбираються на конкурсних засадах один раз на рік. Дізнатися більше про програму і про те, як реалізуються її різні напрями, можна за такими адресами. Всім зацікавленим у програмі Erasmus+, ми радимо звернутися до Національного Erasmus+ офісу в Україні. Ми радо проконсультуємо вас щодо питань студентської мобільності, університетської співпраці, а також молодіжної співпраці.